Леонід Данільчик. Хутір Мазури. Цикл оповідань. Оповідання Стрий Роман. Низьку траву куйовдив грайливий вітер. Метушився. Заглядав через плечі чоловікам. Олекса кинув засмальцьованого пом'ятого валета на десятку, втер носа і вкотре звернувся до Романа. «Томко довго сам ходити не буде. Чоловіку треба в хаті господиню, а вона йому народить, і поле поділять». Поплескав молодшого брата по коліну. «І хто зна, кілько-то тих дітей буде. Бери Мільку, доки вона одиначка в хаті. За нею добрий шмат поля буде». «Павле!» Роман звернувся до старшого брата. Той зітхнув, поправив єдину свою ногу і мовчки відвернувся, поглядаючи, чи недалеко відійшла худоба. Після тривалої паузи, наче до корів, а не братів, мовив. «Якби свині поле мали, то парубки і на нихся женили». Повернувся та, глянувши на Романа, додав. «Дівка як дівка, бери!» «Дівка!» – понуро повторив парубок. 14 років, жменька кісток, дитина та й годі. «Виросте, десь одіне!» Щиро здивувався Олекса, витер руки до штанів та продовжив. «Не тягни, з таким кавалком поля Міля в дівках довго не проходить». Пальці Романа м'яли засалені картонки гральних карт. Користаючись нерішучістю брата, Олекса далі тиснув. «Виховаєшся добре, господиню, слухняно!» Примінивши позу, юнак знову впер питальний погляд в Павла, і знову старший брат ніяково відвернувся. Замовкли. Бешкетуючи, вітер вихопився з-за спин чоловіків та перекинув накидані на кубку карти. «Ану на його!» Якось байдуже поскаржився Олекса. «Павле, подайно!» Та каліка не повернувся. Навпаки, оперся на милицю та припіднявся, вглядаючись десь позаду себе. Брати прослідкували за його поглядом. «Що там, Павле?» «Худоба!» «Що худоба?» «Худоби нема». «Як нема?» «Так, як є, тільки навпаки», – монотонно відповів Павло, і ніхто не усміхнувся. Схопились на ноги та, роззираючись у всі біч, двійко чоловіків наштовхнулись один на одного, мало не наступивши на сидячого поруч Павла. Корів не було. Ні в полі, ні в конюшині, ні при узліссі, ні при дібрі. «Та далеко не втекла, демся, діне», – розважив Олекса. «Павле, ти рушай потрошку додому, може вона вернулась, а ми пройдемось до лісу та дібри». «Ти чого там згубив?» «Худобу», – тихо відповів Павло дружині, виходячи із стайні. «А ти її туди загнав?» Усміхнулась Кася і одразу стривожилась. «А чого то ти, Павле?» «Щезла худоба», – пошкутильгав до хати. «Де щезла?» «А я знаю де». «Як щезла?» Павло не відповів, пішов у хату. Пропускаючи батька в сіне, Славця з усією дитячою серйозністю підтиснула губи і, пильно мружачи очі на розгублену мати, шмигнула до хвіртки. Городом помчала до дороги. «А де Роман, Олекса?» – поспішила за чоловіком Кася. «Шукають». Чоловік всівся на бамбетель в кухні і понуро буркнув. «Може, ще не дійшла до Нараєва?» Дружина здивовано зиркнула на чоловіка. Сутінки прокрались крізь вікно, стираючи чіткі обриси розгублених чоловіків. Роман запалив гасову лампу. «Може, сама ся верне?» – понадіявся Олекса, аби розвіяти гнітючу тишу. Мовчали. Кася поклала вечерю на стіл та вийшла на ганок.
Славця! Славця! Ходи-но вечеряти! Серед тіней, що швидко густішали, зашелестів липневий вітер. Вийшла в сад. Славцю! Доню! Яблуні захитали кронами, відмовляючись викрити утікачку. Збентежена мати, пошепки нарікаючи на чоловіків, себе, худобу, поспішила на город. Замурзаним світлячком на пагорбку виділялась мініатюрна постать. Нетерпляче тупаючи ніжками, простягала перед себе руку. Розріджене повітря крізь тишу вечора розносило наполегливі, суворі і через це такі милі заклики. «Шада, на! Бронька, на! На! Хойці ту! Хойці до мене! Шада, на! Бронька, хойці, Бронька! На! Кася присіла поряд та обійняла збентежену доньку. Славця нетерпляче вивільнила руки. Правицею обійняла за шию мати, а долонею лівиці затрусила у напрямку узлісся. Розмиті півтемрявою силуети худоби слабо вирізнялись на фоні темніючого небосхилу. «Бронька, на! Шада, на!» «То не чути, Славцю, то далеко!» Зневаживши зауваження Катерини, корови задерли голови і, плутаючись передніми копитами в начеплених на шию дрючках, спішно погнали в напрямку хати. Дівчинка тріумфально замовкла, опустивши на мати погляд, переповнений самоповаги. Несвідомо випнула груди та піднялась навшпиньки, додаючи своїй постаті значимості. Темні плями худоби завмерли, розгублено роззирнулись та розчаровано повернулись до звичного вищипування трави. Вечір завмер. Зваживши, що ефектна пауза справила цілком достатнє враження, Славця відновила своє гомоніння в обіймах спантеличеної матері. Корови зірвались. Врешті голосне мечання долинуло до хуторських хат, і на його поклик вийшли чоловіки. Гордовито задерті щічки малечі милостиво прийняли належну винагороду гарячими поцілунками, і Славця, сповнена гідності, пихато закусивши нижню губу, взяла мати за руку та поважною ходою повела додому. Кася тривожно переводила погляд з дитини на худобу. «То як та твоя жінка? Добра господиня?» Роман повернувся до співрозмовника та оперся на Фіру. Примітка. Фіра. Віз. «Ти за Фірою прийшов?» За Фірою!» Нездатний втримати усмішки, погодився чоловік. «2 кірці зерна!» – відсік столяр. Примітка. 2 кірці. Двічі по 100 кілограм. «То як я тобі їх привезу без Фіри?» – засміявся замовник. «Ну, то запрягай і їдь!» Роман, не прощаючись, повернувся та пішов до столярні. «Їду! Чого сваришся?» Привідчинені двері столярні здивували Романа. Знизав плечима, зайшов до середини. Швидкий рух за вікном шарпнув край ока, і чоловік повернув голову, вслухаючись у хутко згаслий метушливий шум назовні. Птах. Певно, птаха сполохав. Поклав інструмент на стіл. Занадився розкладати по місцях. З протилежного краю столу, з-під масної хусточки, на нього зирнула паляничка. Під язиком одразу набралось слини. Сьогодні, втім, як завжди, з часу одруження не снідав. Розгорнув пакунок. Між клаптиками покусаного хліба ховались 2 невеличкі шматки курятини. Усміхнувся та роззирнувся майстернею. Різкі тіні холодного вечірнього сонця контрастно сікли поверхні. За роботою короткий осінній день збігає хутко. Стер пил та стружку зі столу, сів на нього і став обідати. Тобто вечеряти.
Роман дивився у вікно, сидячи на лаві поруч столу. Слухав, як незграбно барилась при кухні Міля. Неслухняне приладдя зачепилось за краєчок баняка, вивернулось з пальців та пало на підлогу. Зирнула на чоловіка, не ворушився. Видихнувши, підбирала та продовжувала вовтузитись з варевом. Різкий скрип дверей впустив до приміщення Томка. Чоловік зверхньо глянув на зятя, розтер рукавом по обличчю блискучий жир. Показово гаркнув на Мільку, аби ворушилась. «Хлоп їсти хоче, а ти ся топчеш, як та курка!» Крик шмагнув по плечах дівчинки. Скулившись, завмерла. Повільно, нишком озирнулась і, зауваживши, що батько посторонився біля дверей, жбурнула ложку та вихопилась назовні. Зять прикро глянув на тестя. Той крякав, дусився сміхом. Роман піднявся, підійшов до кухні, зазирнув у баняк. Суботній пісний капусняк. Полічив дні. Завтра п'ятниця. Підняв з підлоги ложку. Не витираючи, жбурнув у варево. Повернувся до тестя. Томко насупився, готовий до сварки. Знову нервово протер рукою масний рот та витер долоню об штани. Але Роман промовчав. Сплюнув та вийшов геть. Таємниче, страшне та бажане змушувало щільно кутатись в перину, забиватись під саму стіну, ціпеніти з кожним шурхотом і скрипом. Тихі кроки Романа стягали в грудях подих, відбивались гулкими ударами в скронях, німіли губи, ошпарені жили гнали киплячу кров до обпеченого жаром обличчя. Мліла в тривозі, чекала дотику, боялась дотику, уявляла, збентежувалась, полохалась і стискалась мізерний калачик. Спалахувала полум'ям від єдиного поцілунку у маківку та холола крижаним жахом в очікуванні продовження. Танула в сльозах, не дочекавшись. Розшарпана почуттями не спала, не могла, злостилась, плакала знехтувана жінка, необережний рух чоловіка у вісні, плакала налякана дівчинка. З докором ображеної жіночої гідності мружилась крізь шпару у перині, спостерігаючи, як Роман збирається зранку, і лише дочекавшись, коли він покине хату, наважувалась вибратись з ліжка. Презирливо з-під лоба різала поглядом бабку у відповідь на її щоранкове, одноманітне торохкотіння. «Чіпав? Він чіпав тебе? Чуєш? Чіпав?» Гребінь боляче тягнув коси в руках старої. «Давай їдзення, той вже пішов!» Впершись ліктями на стіл, Томко вглядався у вікно. «Ся не верне?» – перепитала стара, прямуючи до сховку в коморі. «А чом се має вертати?» «Забув чого?» Томко розвернувся, чмокнув язиком та зиркнув на Мілю. «Жінку забув, хіба? Ге-ге!» Донька не відповіла. Не одразу. Зацьковано завжди мовчала. Палила поглядом брудні чоботи батька. Сухі губи розлиплись та витиснули. «А ще снідання забув!» Тріск дошки втонув у гучному ударі кулака по стільниці. Мов живий, стіл підскочив та налякано поточився в кут. Міля стерпла. «Ти! Томко опікав її обличчя смердючим подихом, забризкував слиною. «Ти!» Заледве втамував дихання. Всівся. Стара зайнялась сніданням. Масне чавкання липло в гнітючий простір. Уникали поглядів. Міля нишком поклала недоїдену паляницю в кишеню светра, затиснула шматок м'яса в долоні і, допивши молоко, тихо вийшла за столу. На порозі озирнулась. Пірнула в сад. На хвильку забарилась,
загортаючи недоїдки в хусточку, і майнула через паркан у напрямку столярні. «Ти, Романе, якось змарнів?» – супився на брата Павло. «Ти трохи виходи з тої столярні». «То так, то так. То як я йому не занесу обіду, то хіба він, коли приходив до хати їсти?» Долучилась до докорів Кася, розкладаючи по столу наїдки. «Бо йому часу завжди шкода, робота втікне». Не прислухаючись до жіночого щебету, чоловіки зайнялись їжею. Терпляче чекали, доки Катерина виснажиться і можна буде продовжити розмову. «А хто там йому принесе? Хто там за ним дбає? Стара? Де то? Хіба то дівчисько? Але що то, вона така нікчемна?» «Та годі», – посміхнувся Павло. «Схаменися, сядь-но поїж». Роман провів пальцем по морозних візерунках на склі вікна. Слід людського тепла швидко затягнув новий кришталевий орнамент. Зітхнув. «Я, Павле, хочу, чи то би я міг ненадовго повернутись?» Замовк. Мовчали. Роман розглядав свої долоні. «Буду ходив до Мілі, але поживу тут. Недовго». Підвів погляд на брата. Павло сопів та хитав в боки головою. «Тобі треба було того поля, Романе? Ти є добрий столяр». «Та добре вже!» Кася поклала долоню на лікоть чоловіку і звернулась до Романа. «За таке ніколи не питай. Приходи, живи. Хіба то до чужого йдеш? До рідного брата йдеш». «Дякую». «Було тобі слухати Олексу? Добре нарадив?» Павло махнув рукою. «Ненька будеш ночував?» «Завтра прийду. Візьму який інструмент і прийду». «То що то? Що то? Десь ти си зібрав?» «Та просив Павло помочі», – не підводячи на Томка очей, відповів Роман. «Різного полагодити. Назбиралось. Йому одному тяжко, каліка». «Ага, ага. Тож, брату, не чужому, та? Не чужому, та? То я, щоб не ходити далеко, тиждень або два в нього зостанусь». «Ну та так. Тут нема що лагодити. Тут нема. Ти ж не до чужого йдеш, до свого. Та? А тут нема, ні. Тут все добре є». «Буду приходив», – пообіцяв Роман. «Та будеш. Маєш до кого. Маєш, ні? Певно маєш. Жінку маєш, ні?» Ще хрустів відголосок кроків Романа у морозному повітрі ранку, як Томко вже впрягав кобилку в сани, наміряючись до Перемишлян. Обтираючись прозорими марлями хмар, повня здивовано позирала, як серед блискоту білих полів по хуторській дорозі скрипить санна упряж. Цупкий мороз викручував візникові здерев'янілі пальці, караючи за необачність, у поспіху забуті рукавиці. Томко ховав кулаки глибоко в рукави, по черзі хукаючи на них тихою лайкою. Тішило, що ніч ясна. Тішило, що застав усіх, усе залагодив. Тішило, що скоро тепла хата, розпалена піч. Тішило все, крім морозу. На горі за темним згущенням дібри завидніли світлі плямки хат, сором'язливо схованих серед лисих садів. Ще трішки. «Но! Пішла! Но!» «Ме!» – протиснулось крізь тріскіт нічного морозу. «Ме!» Несподіванка сіпнула Томком, потягнув за віжки. Густі зарості дібри випустили крупного барана, що з цікавістю втупився на запізнілого подорожнього. Тварина потопталася дещо та, втративши інтерес, попрямувала вздовж дороги.
Енергійно розтираючи долоні, Томко хутенько зліз із саней. Хруст снігу видобув з нього лайливе слово. Баран озирнувся на шум та додав ходи. Чоловік всунув у кишеню шнурівку та, покусуючи в азарті губи, потихенько попрямував за твариною. «Базьо, на! На, Базьо! Базьо!» Баран сповільнився. Підозріло озирнувся. Зупинився. Повагався та, зважившись, зробив кілька кроків назустріч чоловіку. Повитріщався на кумедну постать з простягнутою рукою. Швидко втратив зацікавленість і став байдуже роззиратись довкола. Але Томко був вже поруч. Повалив тварину набік, всівся на неї і хутко, наскільки дозволяли задубілі пальці, почав сплутувати копита. Дещо здивований таким результатом випадкового знайомства, баран покосився на Томка і, розваживши, що нічого вже не змінити, почав безтурботно наспівувати своє ритмічне меккання. З несподіваною для себе легкістю Томко втягнув тварину на сани та, пританцьовуючи від задоволення та холоду, захукав на кулаки. Вмостився сам і весело прикрикнув на кобилку. Сани натужно рипнули, важко долаючи супротив цупкого снігу. Застогнала натягнута упряж. Копита зав'язали в білій смолі дороги і з важким зусиллям вивільнялися з неї. Кожен крок напинав м'язи кобили дрижачими горбами, що струшували з крупу рясний дощ поту. Густа тінь дібри важкою темрею втискала сани в дорогу, нарощувала опір твердого морозного повітря, не пускала із свого полону. Втомлено фиркнувши, кобилка тяжко захропіла, струсила із спіненої морди слину та з новим зусиллям потяглась до краю темної тіні. Марно. Спинилась, з хрипом вздихнула і рвонула, спровокована розлюченими криками Томка. Послизнулась, впала на передні копита, обігнавши гострий біль в коліна. Розпачем розсипалось іржання по хрусткій кромці поля. Гнівно мотиляючи гривою, кобилка зірвалася на рівні копита. Різким хрипом проломила тверде повітря. Ривком зрушила сани і знову завалилась уже на всі 4 копита. Заплакала. Уривчасто захрапіла густо змиленою мордою. «Ме!» – нагадав за себе баран, зумисно злякавши Томка. «Ме!» Чоловік розвернувся на сідницях і зло пхнув барана ногами. «Ме!» – байдуже пролунало, коли Томко цим необачним ударом виштовхнув себе із саней. «Ме!» Збентежена кобилка піднялась, незграбно втоптала задніми копитами господаря у бруд дороги. Коперсаючись у холодному снігу та власній лайці, Томко вибрався, обтрусився, кинувся люто стягувати барана із саней. «Ме!» – трусився реготом бранець, приймаючи за лоскоти стусани та шарпання розгніваного Томка. «Ме! Ме! Ме!» Втоптавши лють в сніг, чоловік покрутився. Харкнув, побіг до дібри, виламав палицю і, вклинивши її під барана, насів усім тілом. Тулуб тварини подався. Томко ослабив натиск. Відступив. Роздряпав крижаними рукавами обличчя, витираючи гарячий під гніву та страху. Зітхнув та наскоком наліг на важіль. Баран неохоче подався і гепнувся в діл. Звільнені сани підскочили і, прийнявши це як сигнал свободи, кобилка з окличним іржанням рвонула. Томко стусанувся о борт, повалився на землю, вчепився за перемичку нарти та поволікся з прокльонами по снігу. Нарешті, дослухавшись до надривного голосіння господаря, конячка перейшла на хід. Томко вибрався на сани, схопив вожки, спинив упряж. Відхекавшись, озирнувся. Баран лежав одразу позаду саней,
Одразу позаду, в тіні дібри. Чоловік сахнувся, перехрестився. Тварина підвелась на задні копита. Отрусилась від снігу, скинула із себе пута і уважно придивилась до наляканого дядька. Покрутилась, розім'явши боки, та простягнула до нього переднє копитце та мовила: «Базьо, на!» Томко завалився на бік, захрестився одразу обома руками. «Отче наш! Отче наш!» Нездатний пригадати продовження, схопив вошки і зарепетував: «Но! Но!» Кобилка зірвалась. Томко кричав. Переривався, аби проковтнути груди брудного снігу, що виривалась з-під шаленого танцю копит та набивали рот. Нервово озирався. Баран неквапно, злегка похитуючись на задніх копитах, крокував позаду. Не відставав, вкритий півмрякою дібри. Час від часу постукував переднім копитцем по дошках сан і, простягнувши його перед себе: «Базьо, на! Базьо, на!» Повз упряж проносились розмазані худким пересуванням поля. Позаду швидко зменшувалась дібра, витягуючи свою тінь до копит барана. А він все так само неквапно плентався попри самі сани. «Базьо, на! Базьо, на!» Нарешті тварині набридла та забава, і вона зупинилась. Привітно помахала на прощання копитцем, вимальовуючи в тріскучому повітрі коло. Томка трусило поруч розпаленої кухні до самого світанку. Лише ранкові відблиски розвіяли тривогу з тремтячих повік чоловіка, і втома заплющила їх на короткий неспокійний сон. Стадо баранів біснувалось в хоровому меканні. Оголений Томко, микаючись від корча до дерева, заточувався та падав у пекучий сніг. Диким ритмом пробивалось крізь кадик пульсуюче серце. Заткував, рятуючись від нашестя. Дерева злостиво штовхали у плечі, ожинник вихоплювався з-під снігу і чіплявся за босі п'яти. Боляче кололо та дряпало гілля. Заточився, втратив рівновагу і під реготливий сплеск мекання повалився на спину. Біль вкусив потилицю, потер зубами шкіру. Томко зморщився, застогнав. «Чого ти мекаєш? Де ти так напився, худобина?» Над чоловіком стояла стара. «Там пани з Перемишлян приїхали. Тебе шукають, Романа. Шо то?» Томко виштовхав з-під ніг перекинутий стілець, з якого щойно повалився, потер роздерту об стіну потилицю, злостиво сплюнув та коротко пояснив матері суть справи, оминувши в оповіді зустріч з нечистим. Роман привітався з ксьондзом. Ніяково кивнув незнайомому чоловіку у смішній пухнастій шапці з великою папкою в руках. Роззирнувся, спинив погляд на тесті. З хати вийшов лікар, впізнав Романа. Кинув пом'яте, зжоване вітання та коротко кивнув ксьондзу. Отець перехрестився та з надміру награним полегшенням звів очі до неба. Адвокат поправив шапку та розкрив течку. Шо там?» – не зрозумів мімічної розмови Томко. Доктор відмахнувся, та чоловік, мов пес, ліз мордою в обличчя. Посторонившись, лікар притишено вичавив крізь зуби: «Незаймана!» «Ви зазуля Роман?» – прокарбував у папку адвокат. Та, не чекаючи відповіді, підступив до розгубленого молодого чоловіка. Розкрив рот. На ганку затупало, гучно. З великою подушкою під пахвою та серпом у руках виперлась з хати стара. У супроводі спантеличених поглядів спинилась посеред подвір'я. Притисла до живота Романову подушку. Серп навхрест розпоров наволочку. Бабка,
ознаменовуючи початок 7-річного церковного розлучення, витрусила пір'я у себе над головою. Прикре, уривчасте шморгання притягло погляд Романа. На ганку в одній сорочці заплакана, простоволоса і боса обіймала свої лікті Міля. Безсилий гнів невимовною образою трусив бліді стиснуті губки. Очима, примруженими ненавистю та зневагою, палила обличчя Роману. Розкрила руки долонями допереду, питаючи жестом, як він міг допустити таку наругу, таку ганьбу, зневагу над нею, над своєю, нехай ще малою, але твоєю дружиною. Романе, як? Як? Господи милосердний, то скільки то ще буде? Бубоніла Кася в черговий раз, випроваджуючи Романа до суду у Перемишляни. Йой, Боже! Щотижня, йой, Боже, щотижня! Загорнула в хустку паляничку та подала чоловіку. То вже котрий рік? Мовчки, що тут відповіш? Роман вийшов та попрямував запиленою дорогою до села. Курява закручувалась у маленькі вихори, шмигала дорогою та, вихоплюючи влучні моменти, кидалась в обличчя, залишала по собі скрипучий спогад на зубах. Вишмаркавши дорожній пил, Роман зайшов у село. Його зустріло голосіння. Чоловік прихилився до паркану та покликав. «Павліно! Павліно!» Крізь потоки сліз, не впізнаючи Романа, жінка голосно зашепотіла, хрипло запинаючись. «Тікай! Боже милостивий! Тікай, чоловіче! Ходи двором і тікай через город! Тікай!» «Павліно! Та що то воно?» Роман увійшов крізь хвіртку. «Тікай!» пискнула, дивлячись кудись повз нього. Рефлекторно розвернувся у напрямку Зойку. Сільською вулицею, швидким кроком, підриваючись на біг, поспішало двійко кремезних чоловіків. Роман пригнувся, наче то могло його сховати. Півприсядки побіг за хату. Тупіт погоні струшував землю, вибивав ґрунт з-під ніг. Низько пригинаючись, Роман спотикався, падав на коліна. Город, поле, чисте поле. Лише тички дірявлять небо, оперті одна на другу високими вузькими конусами. Рачки шмигнув до складених патиків, розіпхав штахети та сховався, як ховаються діти від власних страхів, закривши долонями обличчя. Руйнуючи примарний захист ударом чобота, переслідувач повернув Романа до реалій світу. Наступним мовчки означив серйозність майбутньої розмови. Не вдаючись у подробиці, чоловіки провели безсловесну, чітку роз'яснювальну роботу. Втоптали Романа в м'який ґрунт городу. В тисняві вантажівки, серед щойно схожим чином мобілізованих селян, скривавленому Роману коротко та вичерпно відповіли на його німе питання. На фронт. «Як то не дійшов до Перемишлян? Як то?» Кася не вірила. Не хотіла вірити. «Як то не дійшов?» Роман не дійшов до Перемишлян. Роман дійшов до Берліна. В складі 5-й общевойсковой рабоче-крестьянской Красной армии Первого Українського фронта. Кострубаті тіні сікли руїни нацистської столиці. Із розбомблених будівель східний вітер щедрими жменями скидав крупний пил. Струшував на голови обшарпаних красноармійців. В розплющеному розпачем місті повз сміття шмигали зграї щурів. Відчайдушно, проте марно намагались стримати право мародерства за собою. Відступали під натиском біснуватих від голоду лав визволителів.
Порив шарпнув неголене обличчя Романа, змушуючи похилити голову. Чоловік плентався по залишках вулиць. Сподівався вихопити зі сміття яку-будь пам'ятку про тріумфальні відвідини Берліну. Щось таке, аби в кулак взяти, в кишеню покласти. В уламках битого скла на підвіконні погризеною кіскою біліло гіпсове розп'яття. На залишках облущеного від темної фарби Христа жалюгідно випиналось скалічене тіло Месії, без стоп, передпліч та голови. Роман наблизився до понурої пройми вікна та підібрав знахідку. Здув пил, оцінив трофей на долоні. Тіні ворухнули гіпсовим тільцем, і Син Божий промовив до чоловіка. Німецькою. «Молю вас, благаю, тільки не доньку, благаю, тільки не доньку». Хриплий голос Месії ридав зірваними зв'язками, заворожено повторюючи короткі фрази молитви. Молитви, що тонула в гулі сопіння. Сопіння, котре наростало, набрякало, накочувалось, дусило, дріботіння благальних слів. Темне око руїни заморгало, і Роман повернув голову до вікна. В півмряці байдужий промінь вихоплював розчавлене відчаєм обличчя жінки. Навалений на неї багряно-чорний силует демона ритмічно здригався в агонії садистської ейфорії. З розпалених тваринним екстазом рис солдата зривались киплячі краплі брудного поту, ошпарювали шию та щоки жертви. Гіпсові сколи розп'яття втиснули гострі кромки в порепані пальці Романа. Месія замовк, задушений долонею. Серце спробувало ривком вивільнитись назовні. Врізалось в ребра і жахом загуло у пустому колодязі Романових грудей. Удар штовхнув його тіло. Роман рвонув за ріг будівлі, влетів у згромадження солдат. Пропхався і встряв у темряві, пробитий сталевим стрижнем шоку. Крихітна ручка дівчинки до білизни в сухих суглобах стискала руку матері. Квола стеблинка підлітка судомно здригалась, роздерта в кров почерговим гвалтом. З тупим онімінням чекала наступного екзекутора. Розмиті муттю великі блакитні очі відірвались від пустки і вклеїли свій відчай в Романа. «Куда ти, сука, преш?» Короткий удар під дих вивів зі ступору. «Фрау і фройлін приймають по одному за раз!» Випханий стусанами та кинутий на землю Роман ошелешено роззирався. Валявся в ногах кривої черги убогих почвар, шукав людське обличчя. Не знайшов. Підвівся серед реготу, закутаного в дим смердючої махри. «Что, не втерпешь? Обождешь! Тут всем не втерпешь! Всем охота поглумиться!» 1,5 десятка солдат розмились у зелену брудну пляму. Роман хитнувся, наштовхнувся на бетонний блок. Заточився. Впав. Підвівся, непевно рушив крізь розмазаний у бредоту світ. Вперся в стіну. Втиснув у шершаву поверхню маківку, приклав поряд долоні. З руки випало розп'яття, глухо розкололось навпіл. Роман повільно наступив на гіпсову ліпнину і, злегка покручуючи чоботом, розтер п'ятою в пил свою віру в Бога. «Отак, Павле, де була яка калюжа, то з неї воду пив», – продовжив розповідь Роман, піднімаючи штани та заправляючись. «А як лишилось трохи болотця, то ним й вмивався». «Ти би ті виразки доктору показав», – радив брат. «То все гній, то не є добре, ноги стратиш». «То не є добре», – погодився Роман. «Але треба йти до Нараєва, а я вже, Павле, находився». «То як стільки пройшов до Берліну і назад,
то до Нараєва вже не є така далека дорога. Павло зліз з бамбетлю та, опираючись на милицю, прошкутильгав до вікна. В Наньки нинька Мирон з Нараєва є. Тебе питав, справу до тебе має. То ти... Справу? Мирон? Яку? То піди та спитай. Йому треба, то хай він мене питає. Романе, Павло суворо помовчав, йди до Наньки. Я Мільку хочу брати. Мирон розглядав болото на солдатських чоботах співрозмовника. За жінку, брате. Ну то бери, я що до того маю? Потис плечима Роман. Вона вже давно не моя, розлучені. То ти претензій не маєш? Уточнив чоловік, розтягуючи незвичне для його мови слово. Ти зараз до Нараєва? Роман не став відповідати, вважаючи тему вичерпаною. До Нараєва. Візьмеш? Чом не візьму? Тож не на руках понесу. Помітно підбадьорений, нездатний приховати усмішку, відповів Мирон. Тільки до Мільки заскочим. Маю їй то сказати. Міля провела поглядом майбутнього чоловіка, дочекалась, доки його спина зникне в стодолі. Звернулась з докором до Романа. До Михаліни ходиш? Ходжу. Будеш брав? Як ходжу, то певно буду. Тебе он Мирон бере. Міля примружила очі. В обличчі, посіченому зморшками праці, проступили риси дівчинки, ображеної, наляканої дівчинки, що 7 років тому стояла на ганку. А я тебе, тоді, я тебе, глибоко вдихнула, притиснула немовля до грудей. Озирнулась на стодолу і додала. А ти зрадив, полишив, падлюка ти. Мовчали. Теплі пальці сонячного проміння м'яко торкались збентежених крон яблуневого саду. Сум тінями ліг на обличчя. «Миронів!» – кивнув на дитину Роман. Хмикнула. «Партизанський. Мала Любка серед лісовиків? А чи одного? Юрбу. Поклали та йшли по колеї». Примітка. По колеї, по черзі, полонізм. Роману судомою звело кадик. «Наші?» – витиснули спечені губи. «А я знаю. Вони не казали, а я їх і не питала. Шмата в писку завадила». Помовчала. Повела очі вбік, відганяючи важкий спогад. «Одягнуті немов повстанці, лаялись брудно, московською.